Срібну медаль і 32-е місце у загальному заліку здобув випускник Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Іван Блащак на міжнародній олімпіаді з біології у Данії. Позаду юнак залишив 114 кращих знавців цього предмету. Поки це найкращий результат, принаймні за останні 20 років, який отримала Тернопільщина. Радість перемоги розділив і голова облдержадміністрації Степан Барна. На зустріч з головою облдержадміністрації Іван Блащак прийшов у вишиванці із підтримкою людьми, які найбільше вірили у нього. Це батьки і вчителька. Трохи сором'язливі, але щиро вдячний за таку увагу. Бажаємо тобі далі гідно носити своє прізвище Блащака, усвідомлювати, що ти є з Тернополя і що ти є українцем. І світло свого розуму спрямовувати тільки на добрі справи, бо це для нас сьогодні важливо. Ольга Турчин лише цього року возила до Києва 8 тернопільських школярів на олімпіаду з біології. Додому привезли 6 дипломів. Іван Блащак отримав диплом першого ступеня і путівку до Данії. Там, у місті Орхус, відбулася 26-та міжнародна біологічна олімпіада. 239 учасників із 63 країн світу. Іван Блащак виборов 32-й загальний результат із 146 нагороджених. Безмежно вдячні і раді за нього, тому що я не пам'ятаю таких успіхів. Я вже працюю 20 років, і це вперше за моєю пам'яті такі високі результати на такому рівні. Так що, Іванко, ми раді за нього, що він гідно захистив честь нашої держави на такому рівні. Насправді не все так просто. Іван, по суті, живе біологією. Готували його викладачі Тернопільського педагогічного та медичного університетів. Теорію добре засвоїв завдяки вчительці Ірині Товстизі. За 25-річний стаж педагога таких учнів, як Іванко, не було. Це такий унікальний випадок, коли цій дитині, як то кажуть, зійшлися всі зірки. І гени, і зацікавленість, і бажання, і хороша пам'ять. Те, що, як то кажуть, була віддача. І ця віддача, як то кажуть, мене надихала. Насправді хлопець не міг вирости іншим. У родині по краплинці давали знання Іванові. Допомагали бабуся з дідусем, з батьком багато гуляв містом, з мамою студіював математику. З ним багато розмовляли, мотивували читати. А ще просто пощастило зустріти добрих людей і гарних вчителів. Саме основне, щоб дитину любили в сім'ї, щоб вона була, як то кажуть, плекана і чекана. І тоді воно відбувається природно, само собою. Трохи підсміювалися, бо десь побачимо в лабораторії, як там рахують еритроцити, навіть так вручну досить часто. І казали: Іванко, дивися, подумай, це твоє майбутнє. От хочеш такого майбутнього? Ну, але так він сам, по біології що? Навчив його, це дуб, це клен, це ясен, це ось такий гриб, їстівний, не їстівний. А далі, це було для нас теж такою дивовижею. Іван отримав добрі результати з тестування з біології та математики – 2 по 200, а з хімії не вистачило пів бала до 200. Такі успіхи батьків задячують тому, що хлопець навчився вчитися сам. Він встигав всюди, а на день народження замовляв не смартфони, як інші діти, а мікроскоп. Перша участь Івана Блащака у предметних олімпіадах почалася 7 класу. Тоді це була математика. Вперше на всеукраїнський рівень потрапив у 8 класі з біології. І так було щороку. На мою думку, потрібно не просто вчитися, а старатися зрозуміти те, що тут написано, якось відчути, зрозуміти загальний принцип, не вивчати якісь конкретні приклади, дуже багато інформації, бо воно забувається і без загального розуміння неможливо нічого досягти. Продовжити вивчати біологію хлопець хоче у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.